Цю дорогу комунальники сьогодні мостять 150 тисяч бюджетних коштів. Зізнаються, замовники новобудови давно просили навести лад у дворі, тож до них дослухались. А от іншим подвір'ям Рівного на ремонт доведеться почекати. Якщо хочуть новий асфальт, то дворі можуть скинутись будинком. За один квадратний метр міськ ШЕУ бере від 135 до 150 гривень. Але рівняни не часто воліють за свої гроші ремонтувати двори. Все ж сподіваються на державу, а тут вже як карта ляже. На протязі останніх 4-5 років ми це виконуємо. Звісно, що і тих коштів не є достатньо, щоб ми могли швидко відремонтувати, але щорічно ми проводимо капітальний ремонт, 6-8 дворових територій капітального ремонту. Втім, у цьому дворі мешканці та підприємці, побачивши комунальників, захотіли новий асфальт. Його покладуть поряд із бюджетним. Окрім того, виправлять систему освітлення провулку. Є домовленість із власниками цієї території, що їх заасфальтують за їхні відповідні кошти. Ці роботи, відповідно, будуть зроблені. Разом з тим, від мешканців, поки ми тут займалися цим питанням, від мешканців побажання поступили про те, щоб в нічний час зробити нормальне освітлення, та й вулиці воно є, але, можливо, трошки неякісно, можливо, не той стовп світить фонарний в тому місці. Сьогодні отримав відповідний керівник таке доручення, і я думаю, що це питання буде вивчено найближчим часом. Загалом вже до кінця року комунальники мріють освоїти 7-8 мільйонів гривень. У наступному ж році, пообіцяв новий головний комунальник міста, проситимуть у казни від 20 до 30 мільйонів. Впевнений, тоді дороги поремонтують скрізь, поки ж асфальтують вибірково. Надії особливої немає, на цей асфальт гарантій теж. Людмила Савонькіна, Володимир Захаров, новини Рівного.